Так ми ся види, тож ми ся вже включили. Уже ми наживо. Я низько буду пробувати хоснувати другий мікрофон, та будьте такі добрі, кіть туйка вже дако є, напишіть мені в чатові, що це добре не чути. Це буде то так фунгувати. Бо я вижу, мені туйка блима, тож мікрофон робить, тож щось хапле, але я не знав, це добре не чути. Та будьте добрі. Ага, добрі, все. Ну, супер. Супер. Йой! Добре чути. Ну, парада. Файно. Та що? Та йдемо на то. Розказуйте, бітанги, що як у вас? Як прийшов цей тиждень? Файний, станеться. Привіт. Ага. Добре. Я на низьки мав такі грандіозні плани. Думаю, може, піду ще так, що нас немає на природі, то все, а почав ляти дощ. Така низька погода низька. Так і нічого не зробив, ну, таке. Зараз би мало прибігти ще мало людей. Надіюся, що хтось мені ще зайде низько в гості, ну. Так. Здоровлічко, пане Ярослав. Майкл Вайнраух. Добрий день, Мигалю. Я теж Мигаль, лише мало інший. Дуже така знама фамілія Вайнраух. І це щось таке німецьке. Я знав одного челядника з такою самою фамілією. Я з ним пересікав на минувшій роботі. Такий інтересний був персонаж. Він се десь туйка у нас родив, а пак учився це у Харкові, де десь там на виході. Здоров, Павел. Як се низьки маєте? Щось те доброго робили? О, у нас у чатові Гоша Гашан. Здоровлічко. Як там чехи? Фамілія Вайнраух. Така, слухай, інтересна. Не так много тут маємо німецьких фамілій, які добре тямлю. Бо німецькі фамілії часто мали жиди, іудеї, дуже часто були з німецькими фаміліями, та їх знаємо, ото сильно спласло по Другій світовій війні. Як звати того Вайнрауха? Звати його Олександр Вайнраух. Я доста довго не знав, як муся справно фамілія читати, бо я його видів лише цяку чатові видів. В перший час я з ним наживо не видів, не пересікалися, та не знаю, як му справно казати, то був просто Саша. Ну. Я до того таку фамілію ще не зустрічав. Ба це знаєш його. Ну він тепер в Ужгороді вже. Безумно. Так, лежиш на дивані. Гоша, у тебе що? Низько виходний, це що? Робити тако буде? Ко буде макати? Еліот Йонсон. Доброго здоров'ячка, пане Мигалю. Я чув такі слова, як піціко, інак та іншако. Між ними є якась різниця, начебто як однакові. То не. Слово піціко значить маленько. Ось дуже щось дрібне. Ну, най буде тут у мене кусок папіря, а тут у мене ще один кусок папіря. Сись папірчик май маленький від цього. Сись малий, а сись піціцький. А слова інак та іншако
ото по факту ото дві форми того самого слова. Інако, іншако, ото просто не так. Може піти прямо, а може піти інако. Може піти іншако, і це слова синоніми. У нас кажуть піціцько, а не піціко. Ну, піціцько, ото вже якби більше така слов'янізована варіація, бо то походить від мадярського слова піці, що є просто мало, дуже мало. Та піціко, ото теж ще така більше мадярське звучання слова, а піціцько, ото вже домак слов'янського звучання того самого слова. Так, Віталій Стигура пише, у нас піціцько і іншак. Угу. Ну, бо то не синоніми суто, то просто пишете, у якій формі ті слова у вас виникали, тайно? Ярослав Зубков пише, Вайнраух мені подібно до російського прізвища Винокур. Ого, як так? Досить інтересна аналогія. Так. Павел пише, у нас кришку, інакш іншай. Ага. Пане Павел, ви видкі сам. А який розділ між піціцько і маціцько? Добре звідання. Тут мені ся видить між словами піціцько та й маціцько розділ кит є, та він більше такий, знаєш, філософський. Бо я видів пару місяців назад якось писав на Фейсбукові, що мало буде. Маленько, маціцько, це піціцько. І люди там писали якісь свої такі логічні доводи, маленько то сілько, а маціцько то майсілько, а піціцько ще майтілко. Ну, мені це так видить, майбільше у людей сходилося то також маціцько, ото щось середнє між тим, а піціцько то саме малое. Бо то не всяде єднако так. То не всяде єднако так. Добре. Здоров'я, пане Подкарпатська Русь. Агойте, Богдан Мироненко. Віктор Пекар. Мишка, есть где-то подробное описание диалектов Закарпаття? За майдетальний опис усіх діалектів Подкарпаття я планую робити ще одну таку експериментальну трансляцію. Уже на слідуючий тиждень, на слідуючі вихідні, я би хотів скапчатися ще раз скапчати із одним ошколованим лінгвістом, аби він мені з тим поміг, бо доста часто і в своїх відеах, і ще десь пишу за 4 діалекти подкарпатські, або цей розділ є лише по єдній фонетичній рефлексії, по тому, як прослов'янською наголошеною «о» виросло в який звук. Це лише по цьому є тут розділ. Або ми маємо ще величезну груду других граматичних, фонетичних рефлексій, котрі у середині одного того діалекта будуть домак другі. Та споза того цей розділ на 4 діалекти є таким дуже-дуже грубим, дуже спрощеним. Реальна ситуація многим найкомплікована. Та обися в тому розібрати, мені треба буде поміч ще одного чеканника, і я си так думав, що ми на другий тиждень вчинимо який теж стрім, і просто будемо вказувати карти, і будемо завтома і детально розказувати, чого сяк, чого тут говорять сяк, там кажуть інако, та й так далі. Так, ідемо далі. Павел, а ну отгадай. Так, а щось там писав перше? Здоров. Ну, писались із того букву В. Коротше, мені ся видить, тож пан Павел
говорить по-білоруськи. Міся так видить. Так, йдемо далі. Антоніо Вінданте. Де придбати бодай якусь літературу русинською? Навіть у книжковому арсеналі не бачу. Ну, мені все так видно, що на книжковий арсенал би такое дуже і не возило. Безумно знав, аж в Ужгороді у книговні в Кобзарьові можеш купити, там на другому поверсі дуже того много. Ти місія види, тож можеш щось через інтернет заказати із від видавництва Падяка, там все дуже много по-нашому друкує. А по-справді я на інтернетовий не глядав, бо що мені треба було, то я брав у всьому Кобзарьові, там було доста. Ну, там хоч щось є, зачнемо з того. Не знав, чи фунгує ще будуть файні книги на Петефі. Може, вже і не фунгує. Добре, йдемо далі. Даніел нам пише: Серус Мігалю, над якими проектами ти тепер робиш? Вайнрауху, то є вайн, віно і раухен курити. Матір, ти солодку, ну то треба маленько щось по-німецьки знати, бо до цього доперти. Ебай, ну раухен міг їм все догадати, то таке слово доста. Ну, як над якими проектами тепер роблю? Ну, останні 2 тижні дуже із основного роботу би загружений, не мав їм тільки часу робити над відеями. Дуже ся надію, що цього тижня маленько мій майпулівит та поберу ще наклепати пару. Хочу вчинити ще одне відео і про англоязичних, там далі пущати якісь такі, знаєш, заклади. Уже зробив про здоровкання, про поклони, та треба йти далі. Ну, об'яснити людям, як можеш по-нашому зазвідатися, як челядника звати, як ся він має, то все. Добре, йдемо далі. Добрый вечер. Как соотносятся этнонимы лемки и русини? Ну, русини – то дуже такий загальний термін. А лемки – ото самоназва конкретно тих людей, котрі живуть в южній часті теперішньої Польщі. Вони мають самоназву лемки. Są jeszcze lemaki, albo to nie jest samonazwa, to nie jest autonim, bo na przykład ja nazywał lemakami każdego, kto każe słowo lem. Albo nie każdy, kto każe słowo lem, ja lemko. Така непроста структура, no. Віталій Стигура ся звідать. Як думаєш, діалекти пропадуть із часом і буде літературна мова? Діалекти нікуди не пропадуть. Мені так видить, діалекти нікуди не пропадуть, не никавчи на то, це буде в них деякий літературний стандарт, це не буде. Бо заки люди то люблять, воно нікуди не пропаде. А ви також люди то люблять. О, я люблю, я буду по-нашому говорити. Даниэл Бондарев звидаться. Есть ли современные авторы, что пишут Максимовичевкой? Я з тим правописанням не дуже зазнамлений, не сильно з тим знав. Та чесно, я не можу на себе відповісти, що суд деякі автори, які так пишуть, бо просто не знав, перебачте. Пан Вайнраух пише нам. По материній лінії я Вакаров, мій прадід двоюрідний брат поета Дмитрія Вакарова. Так що це поетичний путь мав. Інтересно. А що то за один Дмитрій Вакаров? Треба се натягнути. Дмитрій Вакаров. Угу. Ага, понятно. Добре, за цього челяника треба буде май зараз почитати. Ага. Йо, ясно. Та маєте таких славних рудаків. Так, йдемо далі.
Антоніо Вінданте пише: навряд пропадуть, там усі дуже ізольовано живуть, нема умов для того, щоб діалекти пропали. Ну, діалекти можуть пропасти хіба від... Діалекти можуть пропасти хіба від того, що їх хтось другий асимілює, не? Ну, мені ся так видить. А тепер, коли вони живуть, посправді, досить ізольовано, ну, як се я вспоминав, як я ріс у Кушниці, та як якісь стики з літературними бесідами були дуже-дуже-дуже формальні. Ну, я так тямлю, аж, ну, най буде деякий у школі перший дзвоник, vagy щось таке, айно, та треба було стати на тих гарадичах та оповісти віршик по-українськи, йо? Або на тому конець. Діти поміж собою так говорили, так і говорять вдома. Ну, так. Стики з літературною бесідою були дуже рафіновані, або так оповів. Так, пан Павел пише. Як пан Русін крихту лепше зорієнтувався, я писатиму по-своєму, а не на сакавіта літературної. Ну, я лише кажу, що мені то звучить, ну, я то не чув, я то лише вижу написано, і мені то визира білоруська бесіда, або я по правді білоруську бесіду не знав. Ну, Віталій Стегура звідається. Є якась різниця у вас між словами «можу» і «беру»? По факту слова «можу» та й «беру» ото суть гиби синоніми, або мені се видить, там розділ є скорш у такому контекстному основанню. Ож. І це дуже інтересна звіданка, бо я ніде не пробував ще це як сформулювати. Бо якийсь підсіцький розділ поміж тим є. Ож. Я не можу іся зробити, а от я не годен іся зробити, а от я не беру іся зробити. Мені ся видить, ож можу, і це такий маленький май загальний термін, а беру, і це підсіцько май гузенький термін, бо воно буде також, мені щось не можеш зробити, або я то берував би зробити. А от я щось, от, найбуде сяк, ож, мені треба щось зробити, або я то не можу зробити з якихось найбуде моральних, етичних причин, або фізично я би то побірував зробити. Ну, всякий розділ я чув. Або то треба никати на контекст основання, на якийсь конкретний приклад. Ага, Віталій Стігура пише, так, я би не сказав, що зараз діалекти живуть ізольовано, колись так, а зараз ні, є інтернет, всі читають інформацію. Ну, у інтернету теж далеко не всі пишуть сугубо літературно, треба то теж розуміти. Тут і діалекти будуть жити, а й у інтернету. Якщо у вас є Фейсбук, можете натягнути на групу «Кавелюєм і фіглюєм». Там люди пишуть так, як мав, дякую. Ну, у нас то різні слова, беру, використовується для фізичної праці, а можу для всього. Ну, я щось таке пробував повісти, може не на тільки точно. Профі Джіман, доброго здоров'ячка, здоров. Скажіть, будь ласка, що таке вать чи авать? По-українськи ото буде або. Я візьму собі вать ножиці, авать карточки. Вать сесе, вать сесе. Таке значення того слова. Етимологічно воно росте із слова мадярського, водь. Як добре я розумів, ну, лиш так. Так, букви з діакритикою вважаються окремими графемами чи варіантами основних букв. Добре звідання. Тут є розділ. Омакрон, ото є буква О з того паличку, вона є лише алофоном букви О. То є О і О.
в слова інчака, або значення слова у того не поміняти. А вже буква У макрон, туди У з паличкою, вона репрезентує місто условове, таке етимологічне місто условове, де звуки в наших діалектах розбіглися. У верховенському діалектові там буде І, у мовному діалектові там буде І, у жанському та й морозькому діалектові там буде просто У. Ну, та аби не писати там 3 інші букви у кожному слові, та видатися також є на писати там одну букву. По факту буква У макрон сама від себе не передає ніякий звук, вона просто репрезентує місто условове, де звуки поміж діалектами се розбігли по-іншому. Идем далі. Правый прогрессист пишет нам. Доброго здоровличка. Скажите, пожалуйста, какое происхождение имеют слова айно и епен? Із словом епену все дуже легко. І це є мадярська позичка. У них є слово епен, яке має рівнозначно такий самий визнак. Із словом айно намного майтяжко, бо такі концепції позитивна або негативна відповідь, ото є досить такий новий концепт у бесіді домак. Ки добре розумів слово айно, ото скорше гиби склейка фрази айно айяк, що значить ож сяк, а не інчак. Не знаю, це досить понятно, я тут об'яснила, і буде як так. Айно чеське означає так. Туй не так. Слово айно не було чеською пошечкою. Скорше, то просто паралельна еволюція, яка визріла подобно. В чому різниця між айбо та авадь? В тому аж слово айбо, ото є коротше, є розділ. Слово айбо, ото є аналогом українського бо. Так, добре розумію. Чекайте. Ходив йому в магазин, айбо магазин був закритий. Чекай, це туди маленько друге значення. Ходив йому в магазин, айбо нічим не купив, бо магазин був закритий. Та айбо, і це буде так, якби українською але. Так виходить. Я ходив в магазин, але нічого не купив, бо магазин був зачиненим. Айно, так буде. А слово авадь, і це якраз тот розділ, що по-українськи буде або. Значить, я си возьму авадь ножиці, авадь біндер. Що по-українськи би звучало я візьму собі або ножниці, або біндер. Авадь то-то, авадь се-се. Ідемо далі. Дякую за відповіду. То-то се-се. Хтось там вже вимазує свої справи. Привіт, Мигалю. Можеш розповісти про головні плюси і мінуси Ужгорода? Ой, це дуже довга тема, Мені ся в Ужгороді дуже любить, поза того, що тут дуже супокійненько. І це такий маленький ларок, у котрому можеш дібратися, куди тобі треба пішком, ки ти волошен нормально розпланувати свій час, та ти можеш ігнорувати автобуси, таксі, то все ти можеш супокійно, пішком, дібратися, де тобі треба. Я можу, коли хочу, та й коли маю час від роботи, за 15 минут бути вже попіля ріки, там, де тихо, спокійно і ніхто не криває. Я би так повів, тут би треба вчинити окреме велике відео, чого жити в Ужгороді.
чого тут файно, чого тут фосо, що люди тут так люблять. Бо я тут много чого люблю. Суть декотрі такі моменти, котрі я вижу є плюс, а другі люди будуть їх видіти є мінус. Мені ся видить, ож самое відео має бути не під тематикою ож плюси та й мінуси ужгорода, бо ото є сугубо суб'єктивне никання чилянника. Це ото йому парує, це ні. Бо можу чинити такий екскурс, як би то поїсти, основні фішки Ужгорода, це якось так. Ну, а вже це буде вам то любити, це ні, то вже ваш такий персональний, суб'єктивний назов на то. Йдемо далі. Або і не všetky лемки кажуть лем. На северно-виходній лемковині кажуть тільки, під горлицями вем. Айно, а ще на виході Словенська, наприклад, кажуть лен, з буквою Н на кінці, лен. Такое теж є. Айно не во всіх діалектах употребляється. Ото правда. Так, де кажуть йо, ото є мароморський діалект. Не всі, або великий трап мароморського діалекта каже йо. Чим ближе від мадярським селам, там, де попіля Виноградова, попіля Віршава, часто кажуть йоу. Не путати з йо, бо є йо, а є йоу. Значення в нього приблизно таке саме, бо теж. У декотрих селах ужанського діалекта ще кажуть гей. Теж є такий позитивний отказ гей. Далі. Віталій Стигу розвідається, що означає домак. Може, сте чули ще слово докус. Слово докус є синонімом слова домак. Що по-українськи би звучало гі взагалі. Так. Вайнраух пише нам далі. Горлицька діалектна варіанта лягла в основу літературного лемковського язика, так що стало літературним, культурним. Та й не всі лимаки кажуть лем. То є правда. Ще лень, линь, лин, лим. Правда, то вже такі фонетичні варіації я групую. Айбо то гінно. Так, Еліот Джонсон пише нам. А я ото, пане Мигалю, пишу завдання по навчанню, закінчую магістратуру. Так як карантин, сидимо вдома і в онлайн-режимі все робимо. Тож я роблю і слухаю вас, дуже цікаво. Ну, красно дякую. Надіюся, кінчите з ту роботу справно і будете писати там так і треба. Ви сте там не дали нагоду дещо по-нашому, щоб там не мало бути. Йдемо далі. Був франкський язик, помалик прийшов діалект. Франкський язик, і це за який кажете? У Кушниці мало тот процес май помалий йде, слава Богу, або в Варшаху то страшно. Я 20 років не жив вдома, а яким прийшов був, то був шокований. Ну, я теж тепер не живу у Кушниці, або не можу поїсти, аж бесіда ся не посунула, бо я дека в зимі був вдома. Та у неділю зрана чекав їм автобус геть на Ужгород, сидів їм там на штації, та були там ще деякі молоді дівочки, що йшлися вчити декде. Та тож я щось з ними як заприказував, то все, а вони мені кажуть, тож, йой, а ви... Кажуть мені, йой, а ви видкіть? Кажуть, ви цій Кушницький. А вони мені кажуть, йой, ви так говорите, дома, і в нас старші люди говорили. Кампець, я з того був готовий, я там не жив лише 12 років, а рахуй на 10-12 років від мене люди мої молоді, а вже мені кажуть, тож я говорю, да, як чудно, ось я вже говорю, і старші люди говорили. Кампець, а тут і старші люди 10 діли. Бачені повтікали. Ну, коротше, по ним було видко, ось вони
Ну, то правда, зато то тут теж в чатові писали, що люди собі відкрили інтернет, і вони там через інтернет, то та бесідова асиміляція проходить многим май наскоренько. Я теж много з чого був шокований. Або не можу то нараз охрестити чимось негативним. Я був би радий, щоб діти тямили бесіду своїх родаків, свою родину, або насилу їх не заставлю. То теж так робити не може. Так робити не може. Йдемо далі. Так, як ви ставитесь до ідеї переводу цих слов'янських мов на латиницю? Неутрально. Я би так оповів. Ото є доста єдно це писати ото латинку, це кирилицю, ото є скорше діло звика. Тільки треба розуміти, що слов'янська бесіда сторочами екзистувала без алфавіта любого і нічим не хибіло. Алфавіт був витворений, аби могти ото далі записати. Він був витворений сякий, споза того ж були деякі такі історично-культурно-економічні моменти, спозад яких тот алфавіт став епін таким, яким ми його знаємо тепер. Або він легко міг бути деяким іншаким. Це не так? Любу бесіду можеш записати любим другим алфавітом, і в тому не буде ніякої хибки. Є сугубо зеркалом живої бесіди. Воно не є основою, воно не є ніяким фундаментом, воно є скорше результатом. Воно є просто зеркалом нашої бесіди. Кожну слов'янську бесіду можеш записати кирилицю, кожну слов'янську бесіду можеш теоретично записати латиницю, а можеш записати і другими писемними системами. Ми то не знаємо, бо кожна наша бесіда ще се записує і двойковим кодом. Як воно се укладує в комп'ютерові? Ми за то навіть не думаємо. Бо кожна бесіда не нека учена, то це є то кирилиця, це латиниця, записується просто єдиничками та й ноликами дуже легко. Ідемо далі. Там уже так українізовано, гибом у Стрий приїхав, а не в Ужгород. Ну, у Ужгорода є така своя специфіка. Правда, оштуйки має великий тарап людей. Йой, перебачте. Правда, у Ужгородові має много людей говорить по-українськи в скелетові тої бесіди. Або теж існує много локальних слів, навіть за них не думаючи. От челяник говорить вроді би по-українськи, його, то все, а далі він каже «йоу». А він каже, ну, кій так, а він поїсть фосо. Ну, такое. Йдемо далі. Є варош на Подкарпаттю, десь ще не був. Йо, доста много, з чим не був і у Тячові, з чим не був у Міжгірєві, що доста чудно, бо Міжгір'я доста близько. Та й то вроді навіть не рахується варошем, а лише СНТ. Ну, не суть. В Міжгірєвим ще не був. Не був їм... Тим ще не був. Не був їм у Рахові. Та й видав все. Ну, із тих, котрі тепер касуть районними центрами, то не був їм видав лише всіх. Айно, так. Йдемо далі. Вйоми, Гасю. Здоровлічко. Ну, коротше, пан Русин. Це те, що можу прочитати. Тяжко записано вам ім'я. Так, ідемо далі. Ага, доку знав, дяку буду знати. Ну, і це просто синонім. Так само хтось каже лем, хтось каже лиш. Так само можеш ацяк пополам поділити, хтось каже домак, а хтось каже докус. Або хуснується в тих самих ситуаціях, в тих самих реченнях. По-ужанськи ай. Ай, ото теж таке скорочено від айно.
Ай, но, ай як. Так. Nice boy звідаться. Мігаль, де можна вивчити вашу мову? Тільки треба тоді подумати над тим, який діалект ти маєш дяку вчити. Бо суд пару стандартизованих варіантів. Є лемковський стандарт у Польщі, є окремий пряшовський стандарт на Словаках, котрий так релятивно є плюс-мінус близьким моїм діалектам. А коли ти інтересно вчити іпен діалекти Подкарпаття, та тут маленько май тяжко, бо не є ніякої стандартизованої версії раз. Ну, їх є навіть пару, або одна з них не є адміністративно прийнято. Я пак, знаєш, що я зроблю? Я вам тепер в чат вержу jedno дуже хосенне відкликування. Один лінгвіста на Redditові позбирав ресурси та матеріали, котрі би були вам хосенні, аби навчити русинську бесіду. Я веру чат відкликування, можете поникати. Там по всім 4 основним діалектним масивам суд подає які матеріали, котрі суд просто. У мене є така, не знаю, це можу то назвати ідеєю, а це може то просто сон, може прийде день, коли я буду сам робити приватні уроки руснацької бесіди. Може би було з того діло, я тепер пробую щось із тим робити. Так. Профіджіманця. У що перейшло старослов'янської ере, оро та й оло? І, наприклад, у слові берег, молоко та й дорога. А у нас так і є. У нас берег, біля берега, на березі, то все. Молоко у нас так і є молоко. Та й дорога. Видить, ну, коротше, мені здається, дорога теж би була так, лише у нас не кажуть дорога, у нас кажуть путь. Ну, іпен у мене там, у бережанському діалектові, там кажуть путь. Я йду по путьові, на путьовим знайшов то все. У нас не кажуть дорога. Дорога у нас вже має таке, має свіже слово. Погано бути, що у других діалектах кажуть дорога, або то ся треба позвідати других людей. Бо іпен за сесюлексему не мав доста інформації. Іпен у мене вдома безвільно кажуть путь. Йдемо далі. Франки живуть у Німеччині від Бавари аж по Лімбург. Ага, порозуміємо. Ага, поняв. Йдемо далі. У Хустові чуємо всі три варіанти. Йоу, йо і айно. І скорочено є ай. Ото не чудно, бо хуст маєте на границі того, що ми кличемо бережанським діалектом, та й того, що ми кличемо мараморським діалектом. Йо? Хуст там стоїть іпен на границі того, та й рахуйте, що хуст то варош, який не який варош, бо туди люди сходять із сел кругом того. Та нормально ж там можеш стрітити усі тут варіанти. Та й хустові кожен бесідує своїм язичем, десь російською слово лепне, десь українською, а вать нашою, а вать читайкою. Я вам так уповім, що не лише хустові, ото є просто так тепер живе бесіда у нас, ож кожен членник мусить знати пару язиків, бо мусить, бо іншак не буде Волошин просто шурити свій бізнес, можна так поїсти. Та є тут континуум із екстремумами. Ніхто не каже, ніхто не говорить сугубо по-руснацьки, ніхто не говорить сугубо по-українськи, ніхто не говорить сугубо по-руськи. То є такий континуум, таке язикове болото, і в тому болотові ти плаваєш від одного кінця до другого, никаючи на формальність ситуації. І тобі треба поговорити з своїм цімбором, то ти можеш ліпити
хоч які слова, які хочеш, які ти, наприклад, найбуде убивці продаєш щось, та тобі якось прийде і поздоровкатися з тобою дуже формально, повісти: доброго дня, можна мені, будь ласка, ось це, ось це. І ти будеш пробувати йому відповісти ту бесіду, в яку він з тобою заговорив. Або то у тебе не буде получати такий нараз, як так. Ти будеш пробувати та будеш давати просто більше лексик тої, на які з тобою заговорили. Або то і так не буде ідентично то саме. Та по факту маємо ці три стовпи: локальний руснацький діалект, російська бесіда, українська бесіда, і кожен членник поміж ними десь тут плаває, никаючи на ситуацію. Йдемо далі. Перебачте, Варош то місто. Варош то місто, а город то є єдно. Просто Іпен Варош то слово мадярського поводу, я се ним теж заразив. У нас вдома у Кушниці так не кажуть, у нас кажуть город. У нас кажуть город найбільше. Словом Варош я се вже заразив тут, або воно таке має загальне про ціле Подкарпаття. Найбільше той слово Варош будуть знати. Ідемо далі. Можно молодых заставить на своем языке говорить. В Англии на валлийском языке в одно время только старые люди говорили, сейчас все говорят. Слово «заставити» усе таке, від нього маленько віє негативом, знаєте. Я не люблю нікого них заставляти. Я би так оповів, кичелянникові се то не любить. Я вам процитую про що би Івана Петровця. Він оповів: «Кіть тобі ганьба, ось ти є русин, не ганьбися, ти не русин». Все, готово. Ідемо далі. Привіт всім присутствуючим. Доброго здоров'ячка, і вам не хворати. Пан із Подкарпатська Русь нам пише: Раховщина доста файна, порекомендував би тобі на Лозищину піти, аби ти вже й говорила недалеко. Чесно, я би радий, бо у нас така інфраструктура туйки, знаєте, ось мені що у Рахів, що у Львів, вестися єднако далеко. Та по правді оповісти, коли був май молодий, та маленько мав їм часуся повозити туди-сюди, та вибирав їм скорше піти у Львів географів. Сугубо споза того, аж тяжко сяди брати. І це так, як вибирати, куди піти, це у Київ, це у Прагу, та скорше піду у Прагу, бо май близько, та й має що поникати. Такое. Ото би треба свого мотора мати. То би треба мати свого мотора, та то би се пішло на файних 2 години май скороги на автобусі. Або то треба мати мотора, я то не хочу. Тепер без юноня. Йдемо далі. Є у Крапаля повну роботу за подкарпатські говори. То є правда. У Крапаля доста много, а я то навіть не встигав все перечитувати. Ото і мені би було на хосен. Пане Вайнраух, кіть бисте могли, та ви сте що із Крапаля, кіть у вас є попиля себе, десь в електронному варіанті можете величі відкликування так і сюди в чат. Я си так думав, усім людям ото буде на хосен. Це не так. Так. Пані Таня нам пише: «Привет, ты говорил, что жил в Чехії. Почему вернулся? В Ужгороді лучше?» Туйки треба розуміти, що я не просто жив на Чехах, я жив конкретно у Празі. А Прага – то досить такий великий город, много людей, шумно. Мені се видить, там Прага мені була маленько повелика, я би так купую. Там було дуже файно, або у мене там не було часу на себе. Не було тільки часу на себе, я би хотів. Бо Прага є красна. Прага є красна. Або аби там жити, треба много робити. Аби там жити файно, так і тобі ся любить, треба робити, треба пахати, макати.
я там так мало посидів, та увидів, що в мене не є часу на себе, у мене не є часу спіхвати тут проекти, які я би хотів. А в Ужгороді було намного май спокійно. В Ужгороді було намного май спокійно. Та я си подумав, що вернуся сюди, то і буду май близько до мі. Та я вже так чув, що і ту, і я дома. Ну, а ще, у Празі не є нормального кав'яря. Господичку, там подаколи такий муст варять, а кличуть то кавелем, господичку. Коштує то у 4 рази більше, а у нас того не є. В Ужгороді, куди бись не пішов, парадний читавий кавель. Йо, я без того жити вже не можу. Ну, у Празі теж є добрий кавель. А бо його там треба глядати. Його там треба глядати, кушати, пробувати, нюхати, приніковуватися. А в Ужгороді, у який болт не зайдеш, знаєш, що там буде щось нормальне. Ну, має більш так. Йдемо далі. Повно хиб допускав, ужас, де спішу. Не знав, пане Вайнраух, за які хиби кажете? Ви пробуєте писати деяким літературним стандартом? Це не так, бо я пишу свою живу бесіду. Там є сугубо фонетичний приступ. Я пробую записати слово, десь так і воно у мене звучить. Я там не никав на деякі конкретні правила, бо у мене тих правил ще не є виписаних справно. Ну то таке. Так, про Фіджіман. Дякую за відповідь. А кажете, од – це вид. У словникові є од, а й був то дуже чудное. Тут теж є деякий, знаєш, діалектний розподіл, десь кажуть, я би навіть так повів, що од мало хто каже. У мене в діалектові кажуть вид, а найбільше по Закарпаттєві кажуть уд. Воно має так на уд. Ну, я цей приклад теж приводив. У мене у Кушниці оповідять твитки, а 50 кілометрів до Ліріков, то вже люди будуть казати ти утки. Витки, утки. Розумієш? А от я навіть не чув, щоб хтось казав. Ото якраз попахує таким, знаєш, етимологічним язичієм. Йдемо далі. У Хустові Костяк русинська бесіда, а не Ужгородова українська. Гонно бити. Так. Йой, тільки тут всього прописав. Ага, здорово, Мигалю. Америка не кадзась. Йой, доброго здоров'ячка, Іване. Дорога ото путь, а тропинка ото пішак. Справно. Епен так у нас і кажуть. Путь та й пішак. Пішак ото такий гузенький пішак, котрим йде пішком один челядник, один за другим, аж там се двоє не обернуть. То є пішак. Бо в нас по горам тих пішаків більше витоптали корови і люди. Бо то вже діло десяте, то тема на другий стрім. Штефан Лежинський. Слава Ісусу Христу, Михайло. Навіки Богу слава. Може мене кусічок іще пам'ятуєш. Тямлю вас добре. Jeden administrator в групі Slavic Languages. Я вас, пане Штефане, добре тямлю. Так. Ага, тут нам ще якось пише. Ділимося на дві групи. Вид і уд. І всяде пак все так говорить. Ну я ся тепер теж розказував. Вайнраух пише, що у нас городом звуть сугубо центр Вароша. Мені здається, що таке маленьке. Ну, ото може у вас так має локально сталося має таке значення, що ідемо в город, значить, що йдемо кудись у центра. Або перше значення слова ото цілий город. Це не так. Є музичні гурти, які співають русинською. Не народна творчість, а, наприклад, рок-колективи. Ну, за рок-колективи можу вам нараз оповісти. Я за то теж розказував на своєму передущому стрімові. Там навіть в коментарях можете щось таке знайти.
А тепер, пане Антоніо, так вам нарисуємо ось рокаш, вандор, ото май рокові. Або мені ся дуже любить, наприклад, Гоша Гашан, або то такий специфічний хіп-хоп. І я точно знав, ось тепер даже буде рости один інтересний такий, мало май попсовий такий проєкт. Я за нього раз ніч не можу повісти, бо то має бути у секретові, або буде діло, буде діло. Пан Штефан ще пише, що польські лемки не розуміють слово «варош». Ото не чудно, бо вони не мали прямих контактів із мадярами. Кіть я добре розумів. Ну, вони жили вже на другому боці Карпат, вони не були куском Мадярського королівства, вони були деякий час у Австро-Мадярщині, або Мадярське королівство, то було маленьку державу всередині, і лише там матері справді мали якийсь такий сильний вплив. Зато там, де було Мадярське королівство, та слово «варош» зустрічаємо часто. Або ото не є платним про усю Австро-Мадярщину. Йдемо далі. Пан Вайнраух каже, ось зустрічав слово «варош» і в лемковських словниках. Гонно бити, або я би не вповів, що воно там було аж дуже поширеним. Або то такий моє суб'єктивне никання. Не хотел бы ты перевести речь Гуцула вчера из знаменитого видео? Як би вам повісти? Ото тяжко, бо я його просто нормально не міг розчути. Він дуже наскоренько говорив текст. Я його не розумів. Було б добре, якби найліпше було б, якби то якось перетовмачив із людей витки є тот хлоп. Мені то буде тяжко і ненатурально. Йдемо далі. Кавель то кава. Кавель ото кава. Кавель. Так. У Гуцула 40% понятно, но сильная редукция. А как носитель говора ты через редукцию наверняка определишься. Ну, якраз ж тот вівчар на відеові не говорить моїм діалектом. Він говорить другим діалектом, у котрому я не дуже знав. Я вам чесно повім, я не настільки добре розумів гуцулів, і ви можете ото чекати від мене. Головне, споза того, я в реалі так із ними не пересікав. Я так особно гуцулів почти не видів. Чути не добре? Добре. Там все вже поміж собою переписують. Лемка дають через лемки, то добре. Гуцули збігно з другого боку Карпат жили. На Прикарпатті ми то мали. Якраз пишу, тож я я на тому стрімові у Микитка теж казав, мені так вийде, тот вівчар є із другого боку Карпат, а не із цього боку Карпат. Ясно, гуцульський діалект на обох боках Карпат є доста похожим, бо мені так суб'єктивно виділо, що він з того боку. Ідемо далі. Так. Я допустив хибу у слові капраль. Написав він карпаль. Я то і не замітив. Я вже і не довіжав маленько. Так. Это я понял, что он с Подкарпатья, но все равно на юго-западе наречия. Так я казав, що я його маленько розумів. Но дуже мало. Томаш Калинич. Здоровічко, Томаше. От, кажуть, майбільш на Ужанщині. Попіля Уд.
Я дуже рідко чув від декого «епін од». «Епін сухое од» я дуже мало від кого чув. Мені се навіть так видить, ось поміж тими людьми, з котрими я маю часто говорю, так домак ніхто не каже. Ну, то вже таке. Power Girl пише нам. Привет, Мигаль. На каких языках, помимо чешского, английского, русского, украинского и родного, ты говоришь или читаешь? Какой из языков любимый? Ой, ну, по справді CC5 це якраз лише ті, на котрих я беру нормально говорити, години що розказати, години мати цілком бесіду, конверсацію з деким, лише на цих 5. Легко читаться та й розуміється польська, словацька, перебачте, слов'янська бесіда, ну ясно. Добре розуміється польська, словацька. Непогано було з розумінням сорбських і тих сорбів, яких лужицькі сорби. Із южними слованами все май тяжко. Намного май тяжко. Кіт я ще годин плюс-мінус розумітися з хорватським, сербським текстом. Та болгарська бесіда про мене є просто дебрями, темною хащою. Дуже тяжко мені йде. Чесно, половину з того тяжко ми капчати поміж собою. Там ще треба над тим много робити. А яка бесіда із них моя любима? Не знаю. Мені це посправді дуже любить, як словаки на виході говорять. Мені то так звучить, я вам верну одно відео, може так по тому поникаєте. Як це називати? Коротше, є такий словацький музичний бенд, такі гудаки, кличуться Мафія Корнер. Ага, тут є. Я вам то вержу у коментарі, може пак по тому поникаєте, який вам буде інтересно. І це просто приклад тої виходнярської словацької бесіди, котра мені дуже любить. Вона, ну так, суб'єктивно про мене вона дуже красно звучить, мені вона любить. Я би був радий навчитися так приказувати, лише на то треба много ще постарати. В русинском языке есть слова, где «ы» стоит в начале слова после «й» или мягкого знака, и вообще она полностью одинаковая. Чекай. «Ы» на зачатку слова нигде не стоит. Пані Даніело, мусите ми маленько розказати, об'яснити за окрему фонему. Но звук «е» у нас є окрему фонему. Ото факт. Тож є «і», «е», «е». Усі три чуємо в слові «лінивий», наприклад. Це словом приклад вже давав, ну то таке. А там із м'яким знаком та із буквою «й», ото я не дуже поняв. Це можете мені об'яснити, що сте хотіли зазвідати. Пан профі Джіман звідаться. Знову ж кажете, наприклад, думаш, на місто думаєш. Ага. Це таке саме з думаєте, та й думаємо. Кажете думати? Ні. У нас кажуть думаш, я думав, ти думаш, він думать, ми думаємо, ви думаєте, вони думають. Всяк буде. Добре.
Еліот Джонсон. А як щодо білоруської? Начебто легко розуміється. Білоруська бесіда розуміється супер легко. Єдна біда, деякого контента на білоруській бесіді в інтернету дуже мало. Я дуже мало чого видів. Я знайшов в Телеграмі пару пабліків з мемами, то є супер. Або деякі відео, деякі подкасти, щось таке. Того доста мало. Я би був радий. Кіть маєте щось, кіть маєте дещо, що би ми могли загнати, або послухав, та я був би радий. Ага, ще пан Павел пише, що читається, читати це доста тяжко. Я би не вповів, безумно на слух має легко йде читатися, або я доста наскоренько привик. Уже тепер я спокійно читав білоруський текст легко. Ото йде. Або радий би був бачити, що деякий контент має такий відео, аудіо, так це намного має легко ся бере бесіда. Так. Ага, там вже писали стрічаться і після м'яткого знака, так і у слові синьої. Айно, є таке. І це й було то звідання. А після «й» не стрічаться, не є такого «г». «Й», а далі «ы», а далі ще щось. Ні, такого не є. Після м'яткого знака «айно», після «й» не знаю. Багато аудіокнижок білоруською на рутрекері, але невідомих авторів. А от перекладів класиків не бачив, а без того біда. Всякі тлумачення класиків, то добре. Всякі тлумачення класиків, то добре. Ні, так добре, кіть суд тут є аудіокниги, ото вже плюс, ото вже великий бонус, я би так повів, бо ліпше так генич. Це не? Роберто Ломбініо нам пише. Вітай. Знаєш, може, нативкося утримує російський язик в Румунії. З того, що там видів і чув, вони офіційно бесідують, а чи по-українськи. Там є дуже мало сел. Там є ачей 10-15 сел, котрі бодай колись бесідували руснацькими діалектами. Я видів якусь телепрограму, то ачей була теж русинська родина. Вони брали там інтерв'ю у дуже старих діда з бабою, котрі ще говорили тим діалектом своїм. У них ще була та рефлексія, де у мене у них там таги жити, я кажу жити, шити, я кажу шити, та й таке. А на кілько там говорять мої молоді люди, я не знаю. Я докус не мав інформації за той дарабчик. Просто ніч не є, ніч в інтернеті не світиться, летить. А друге звідання може bardziej spostrzeżenia. Kiedyś wspomniał o wychodniarskiej besidzie. Pewnie znają, że język rusyjski w Serbii i Chorwacji ma jednaką osnowę z wychodniarczyną. I se znał, даже декотрі люди фіглюють, що руснацька бесіда у Сербії, то є по факту кодифікована словацька виходнярщина. Ідемо далі. Мені теж любить словацька бесіда, та й пісні. Мені видить, що Словакію має легко розуміти русинам. І все ще файна словацька пісня. А що там нам мечете? Найся хоч натягну так. Райчиком. Господи, по комп'ютеру вже не бігає. І се грдза, словенська моє. Іване, в цій пісні ми сльози надходили. Вона така помпезна, файна, з душою. Дуже сильно.
Ко любить словацьку бесіду, комуся любить тот язик, мусите поникати тот кліп, мусите се на то натягнути. І що вокалістка файна, ну, за голос кажу тепер. Ну, дуже читава пісня, дуже читава. Так, йой, доста мало по білоруську. Некаві записки на полях. Не некавим, ото je далеко кіно. Там нема що розбиратися. 85% лексики совпадає з вашою крихту, наладзію фонетику і підбігом читати з класиків. Ну, та я так і кажу, ж просто мені се так видить, кіть руняти усі виходнослов'янські бесіди, та білоруська має самий фонетичний приступ записування. Там, де м'якое ті переходить в цир, вони пишуть цир, та й все, свистатися, тут буде цир. Вони навіть мають, вони записують в окрему фонему, що не роблять, наприклад, в українській бесіді, тот звук є губний в та є в. Просто звук в зникає у деяких позиціях, або його не пишуть окремим, пишуть просто букву в. У нас, в принципі, так само фунгує. У мене теж, наприклад, у слові «бив» у кінці не звук губний «в», а звук «в». Або ми його не записуємо окрему фонему, ми теж пишемо простоє «в». І з цього назора з цього назора просто виходить також білоруська бесіда, є саму фонетичну із тих, котрі я зустрічав між виходнослов'янськими. Ще є загадки білоруської історії. Теж мені всі люблять никати. Загадки білоруської історії. А що то є? Можуся натягнути. Загадки білоруської історії. Мені сьогодні треба буде далі ще зробити теж трансляцію, де я буду пробувати читати другими слов'янськими бесідами, котрі ще не знав. Загадки білоруської історії. Ага. Добре, найсяся натягну, красно дякую. Так, пан Штефан нам пише. Мігаль Кушницький, я тобі зарекомендую польський канал YouTube, де бесідують виключно білоруським язиком. Впиш собі в YouTube Белсат. Ага, теж щось їм таке чув. Красно дякую, Штефане, натягнувся на то теж. Так. Антоніо Вінданте. Насустракав, прекладав класиків, а некалькі книг удома ёсць. Тому що сябар з Білорусі передав, читається добре. Ну, фасо, у мене книжок по-білоруськи ще не є. Айбо, отося ще виправити. Може розкажеш, що означають татушки на руках? Та ніч, ото є сугубо візуальна декорація мого тіла, я вам так уповім. Мені ся так видить, ну, у мене тому такий приступ, я би в то не вкладував дуже много смисла, бо його там просто не є. Коли ти собі хижу викрасиш у голубеньку барву, а не просто у білу, то лише за того, що тобі ся любить голубенька барва. Ото не значить, твоя хижка видниська є порталом у небеса, або щось таке, і то не споза того, голубенький кольор, то знаєш, барва твоєї родини, або щось таке. Ти просто любиш голубеньку барву, та ти собі покасиш хижку голубеньку. Мені ся люблять тут і орнаменти, котрі я знав малювати, та я зробив собі таке тату. Ну, це, наприклад, все це малював я, мені ся полюбило. Я хотів зробити собі щось наше.
Зачаємося грабати іпін у наших орнаментах усяких, у тому, яке було вишивання на наших довганях, то се, які були декорації на хижах. Та дійшов до того, то, що я малюю, є подаяким логічним продовженням того всього. То, що я малюю, мало в собі і тот вплив народних орнаментів теж. Та я так подумав, що дамся в то на руки легко. Дека на днях з чимось таке теж вчинив. Не знаю, як добре відко буде. Теж все сам накреслив. А тут теж видко такі локальні мотиви, троюгольники, пірамідки, гори. Це теж дуже наше. Як поникати на різьбу по деревові, і поникати на нашу різьбу по деревові, то воно є досить подобним, іпін таким. Ромбик, троюгольник, таке все. І я цього теж почав був малювати дуже много. Не споза того ж хотів їм передати щось етнічне, а споза того, що воно з мене йшло самое. Мені ся дуже хотіло малювати іпін таке, щось воно самое вилізало з-під руки. Ідемо далі. Go, Беларусь! Агой, Мигалю, брате! Здоровлічко, Антоне! Я низько видам не поберу приказувати 3 години, так як ти вчора приказував, або подаш, то буде. Вот кончится стрим, скину в комментарии речь Гуцула, что я разобрал. Кто-нибудь да найдется, кто поймет больше. Коллективно расшифрує. Йо, то правда, люди можуть помочи з тим. А радіо можна русинське десь знайти? Дуже хотілося б. Є, даже двоє суд. Єдно є Русин FM, а друге є Лем FM. Назва другого є просто геніальна. Лем FM. Ну, мені це тільки полюбила епіці назовка самого радіо. Так, мечу перше. Це Русин FM. Господичку, мій комп'ютер не бере, просто не валовшин нараз глядати в інтернеті дащо та й вести лайвстрім. А тут є LMFM. Маєте радіо. Там не є деякої живої трансляції на Охтема, або суд подає якісь сюжети подекуди. Zaczynałem із Багушевича читати по-білоруськи, глядав з євних які свої будителі. Далі пішли Якуб Колас, Янка Купала, Кандрат Крапіва. Ну, мало знав за нинішню літературу. Ну, я не знав, на кілько там. Чесно, не грабавимся ще в білоруській літературі. Я в то видав велика хиба. Треба було то виправити. Було б добрі, якби з тими теж написали щось, що можеш по-білоруськи почитати. Почитати, поглядати, поникати інтересного. Бо так вижу, що із відеоконтентом уже мало що. Загадки білоруської історії. І се буду никати, та й Белсад ще буду никати. Ну, натягнувся, що там як. Мені по-білоруськи читати легко і по-польськи, що не чудно. Перший білоруський радіоканал половину ефіру мовить російською. На одного бока шкода, так? Бо такі суд у них там реалії, це не так? Який процент людності у Білорусі по справді
Волошин говорити та розуміти білоруську бесіду. Ну, ясно ж, більше людей будуть розуміти, людей, які будуть знати говорити. Бо мені се так виділо, що їх там посправді дуже мало. Так, релятивно мало. Здоров, Мигаль. Здоров, Лічко. Якся маєте? Пан Богдан Мироненко. Мигалю, був колись у Києві. Що сподобалось, що не сподобалось? Був в Києві многократно, так би мовити. Був в Києві досить часто. Послідній раз був того року у літі. Ото був, видав серпень, може на початку вересня. Ні, ото був видав серпень, був того року. Мав таку пітіцьку виставу своїх малюнків у одному кафе. Було досить файно, тихо, спокійно. А щось як від самого города Києва, він дуже масивний. Ну, він рахує, утричі має великий от той Праги, утричі має напакований та Прага. Що було в Києві файного? Мені було дуже чудно, аж попіля ріки не було комарів. Я був з того шокований. Я думав, що і з'їдять мене так і все. Бо в Ужгороді з тим біда. Господичку, в Ужгороді тільки комарів, в Ужгороді тільки попіля ріки увечері стати і з'їдять тя, а де? На ніч. На ніч вип'ють тя таку. А у Києві стояв біля ріки, біля Дніпра і не гризли ня комари. Я з того був, не знаю, я був не тільки тому радий, аж можу си просто постояти з цимбором, заприказувати, випити там дещо і не югатися постійно, то все. А де? Транспорт Києва, інфраструктура, ну, дуже тяжко, дуже тяжко. Мені говорять, там із тим то та сама проблема, що в Ужгороді, лише не тут і масштаби. Добре, ж є метро, або люди ся в тому метро витручали так і всяко. Много в чому Київ був душний, тяжкий. Я много годин просто ходив у любі боки. Ну, колись я вже закривало то кафе, де в мене була вистава, я був там десь тиждень. Та кожен день, у день, коли ще жарко, коли ще парить, та я сидів у тому кафе, приказував з людьми, розказував їм за малюночки, то се. А вже увечері, якось як кафе закривало, та я йшов десь, ну, у Хульову блудити, бомбати по Варишові. Та просто ходив він у любого бока, никав на архітектуру, фоткав він. Мені це дуже полюбило на Подолі, наприклад. Акурат архітектура дуже мені це полюбила, було дещо інтересно, щось таке, що я нігде не бачив тут у нас, по понятним причинам. Або було так душно, такий тяжкий воздух, порохи. Ну, много інтересних людей. Ото правда. Ну, так і у кожній столиці, це не так. Так і у кожній столиці стікається дуже много інтересних людей. Коротше, Київ інтересний, радий там бути, але мені ся видить, що я би не побірував там жити. Я дуже навчений на таке маленьке, тихеньке, супокійне, де мені не треба сідати в автобуси, де я все можу дійти пішком. Дуже привик на Ужгород. Тепер ми ся туй намного ми любить. Ідемо далі. У мене з білоруських авторів Янка Маур, В'ячеслав Адамчик і третю не пам'ятаю автора. У Білорусі є дві державні мови. Мова братського народу і мова ворога держави.
Ясно. Понятно. Ой. Так. Лем у нас із ушитких слов'янських бесід маємо букви Ю і Ю. Пішов кінь. За Ю айно, і це є... Ну, я би не впою, що це аж таке унікальне про слов'янські бесіди. Може, десь там у якихось діалектах воно ще є, просто ми за нього не знаємо. І з того, що є кругом нас, що є близько, то справді всього не є. Розпишіть, будьте добрі, що кажете за букву О з двома крапочками. Це ви кажете за закриту О, так і у слові пой, так і у слові потя, смолі. Це ото є оно, це ви за щось другое кажете. А з буквою Ю, ото, ну так. Епінбережанський діалект, мій діалект теж має свій звук. А далі за нього не чув. Безумно знамо, що у декотрих діалектах Волині, є, наприклад, дифтонг оу. Вони кажуть, уо, уо. Вони кажуть конь, мост. Дифтонг, ото по факту у тебе є, коли ти два звуки кажеш єден, просто він переливається з одного в другий. Уо. Уо. Ти не кажеш у того два окремі звуки. Ти кажеш у того єден. Уо. Конь. Ну, таке. У словацькій бесіді теж є такий звук. Або то домакне, то саме, що наше Ю. Ну, ідемо далі. А в нас в місті Дніпро не бував. Був він у Дніпрі, або дуже давно. Ото був рік 2009, рахуй 11 років назад. Я вже ніч не тямлю, що там було. Та я там був лише таке на півдне. То була якась пересадка з поїзда на поїзд, але я там навіть не походив ніч. Та можна так поїсти, був він там так про галочку, або нічим не видів, нічим не чув, то треба так буде виправити. Так. Вінцук Ярочка на Радіо Свобода повно за білоруську бесідує. Треба буде натягнути, інтересно. Ось такий виник, коли руська мова з 95-го року державна є. Добре, що в Україні ще не так благозвіт. Ну, то йо. Так. Ага. А в корейцю тільки дифтонгу. Не знав. Я ще за корейську бесіду не сідав, та й мені сьогодні аж скоро не сяду, бо чесно, тепер може сядако буде сміяти, або я би мав дяку довчити нормально мадярську бесіду, бо я пробував пару раз, а то мене йде. Мені сьогодні тож помало не було стимула, помало не було деякої мотивації. Кожен раз доходив до того, що я вже беру нормально читати, що читати. Я то ще все не розумію скоро лише половину слів з того, що читав, або знав сам принцип, як це ото читати, чого. Або не валовши ним говорити. Ото є велика біда, поки не валовши ним говорити, та який з того хосен. Епен теперка не мав із ким поговорити наживо, хіба так через інтернет се дзвонити, а то досить тяжко. Не кожен буде мати час, не кожен буде мати дяку, не кожен буде мати терпеливість мене слухати, мені то все розказувати, об'ясняти, то все. Ну. Таке. Так, у нас правило вельми просте. О пишеться у нових закритих складах вози, воз, моє, мой, мости, мост. Тут склад не скривається. Го ета чи УО, чи просто О закрите. Шкода уж не годиним
Шкода, уж не годиним то чути, як ви то виговорюєте. О, із стрічкою то. Мою дівчину фурту ті корейці з телефоном гусляли, то вже і мені ся почало любити. Но тепер корейська поп-музика є доста популярна. Я навіть повім, я теж подашто мав у плейлістові. Бо не дуже вслухаємося в саму корейську бесіду, чесно. Ми можемо вивчити угорську разом. Я буду дуже радий вигадати. Йой, слухай, треба би попробувати. Можемо вчинити деякий онлайн-клас, де будемо разом вчити мадярську бесіду. Тут є що ще інтересне. Знаєш, є ця мадярська буква з акутом. Така. Вона се читає по-іншому. Туйка на Подкарпаттєві, мадяри кажуть її дифтонг ей, а мадяри мають на западі самої мадярщини, вони тут кажуть просто ей. І то досить звісно, я адде говорив з одним мадяром, котрий, він тепер живе десь у Польщі, не завжди йде. Та я йому щось казав, теж якісь слова по-мадярськи, та він це дуже сміяв із того, що я то кажу ей, він такого ще ніде не чув, а я йому кажу, що капець, то і всі так кажуть. Такий інтересний момент. Є то добра ідея, можна буде попробувати повчити мадярську бесіду разом. Може, з того буде дай мій Хосен. Так, є ще одна інтересна характеристика русинської бесіди, яку все от я чув. Кажеш, 3 рази найбільше є то та Прага. По-українськи просто би ся опоїло втричі більше, ніж Прага. Без того та. Поняв. Київ є утричі найвеликий є то та Прага. Роблю таку специфікацію, то та Прага. Гіби могла бути ще яка друга. А що ми ся ще любить, як у нас кажуть, коли, наприклад, коли хочу комусь щось оповісти таке обідне, та хосну там ще слово «єден» на кінці. Приклад ти кажу. Ти скупердяв єден. Нащо в кінці кажу то слово «єден»? Я, не годен їм то вписати деяким правилом, просто теж сам по собі замітивимся, ти смоловцю єден. Чого не можеш оповісти просто ти смоловцю? Мусай придати на кінці там іще слово «єден». Чого? І це треба даяк дефінувати, треба з цього вчинити правило, треба це якось дослідити. Паскудати, гадати. У нас то як можеш поїсти, ти паскудо єден, або мусай на кінці дати слово єден, і це така дуже наша риса. Так, усякі BTS, XYO і всяке інше, не брясота. У вас теж кажуть брязкати, щось брязконить, такий епен шум, то досить загальне слово, мені так видить, брязконіти. Добре. У мене знакома резюме писала на телепозирання. І от казали поза того, що в неї недостатні знання баварського діалекту. А кий позирав, як наші закарпатські канали беруть інтерв'ю. Ведучі на наших каналах стараються говорити сугубо літературну бесіду, це не так. У нас хіба та русинська родина пробує як говорити по-нашому. Було б насправді досить інтересно, щоб локальні ведучі
волошні були говорити ще й локальними діалектами. А вони гиби волошні, бо всі люди, котрі йдуть у Ужгород учитися на журналістику, мають часто суд із сел витіті з Подкарпаття. Значить, їхнім матерським язиком був якийсь із руснацьких діалектів, скорше всього. Як вони ся мусили навчити літературний язик, а пак його на роботі основати є основний. То кажемо мейтер у нас, бо і ten вплив сусідів з виходної Мадярщини. Айно. Сість дифтонг такий інтересний. Так, схоже на постпозитивний артикль. Постпозитивний. Ага, це за єден. Ти паскуду єден. Ну, так. У місних там і недобрі. Наші сигінята стараються, не дай Бог, ніч місною не поїсти. Ну, прогноз погоди, то вже як норма на всіх діалектах говорять. Коли швейцарців позираємо, та й не розуміємо. Ну, я в тому вижу, Хосен, аби людям давати контент ту бесіду, котру не знають, котру не розуміють, найліпше, бо найліпше будеш розуміти так, як з тобою мамка говорила, це не так? Ну, мені се так видно, то є досить логічним, та чого бися від того відступати, не знав. У нас на обласних каналах в основному засилля кадрів з других областей. Правда? Ну, я не знав. Епін у нас в Ужгороді на Тесі, то там, я так вижу, там доста локальні люди. Ну, в русинській родині доста повно росіянізмів чув. Дуже вуха ріже. Гонно бити, або гонно бити. Ну, як ти поїсти? Деякі пожички із російської, або української бесіди живуть у живих діалектах, людей туйка, і люди навіть над тим не думають, що то слово є пожичком, бо вони з тим словом виросли. Кить, ото є якесь слово, яке вони не взяли вже самі, будучи рослими людьми, а й котре вони чули на охтема, відколи були дітваками. Та, ну, ото так психологічно фунгує, аж про тих людей, то слово вже не є чужим. Вони його не беруть геть чужої. No? Та тільки аби витворити такий літературний стандарт, котрим можна говорити теж по телевізорові, в котрому би не було таких аж дуже частих пожичок, ну тим теж треба много посидіти. Бо знаєш, у чому біда? Кіть витворити такий стандарт та гонно бити так, аж много людей його не будуть так добре розуміти, аж він вже не будеся чути своїм. Знаєш, люди будуть никати ото, що вони розуміють. І кіть ти витвориш дуже такий пуристичний, дуже чистий руснацький стандарт без пожичок, та гонно бити, аж самі люди на селах його не будуть розуміти. Бо вони тут і слова вже не хуснуть по 100, по 200 годів, бо їх витіснили деякі другі пожички. Є то добре, це є то погано, то є лише суб'єктивне никання. Пожички суд, пожички були, і ми будемо брати нові пожички без того ніяк. Як у тому удержати баланс? Тут не треба держати баланс, мені се видить, бесіда то вчинить сама від себе. Коли люди починають хоснувати якусь пожичку, вони то роблять не аби спеціально, як спаскудити свій язик. Не. Людський мозок так фунгує. Ось він буде старатися говорити з другими людьми так, аби другі люди тебе розуміли, ким найліпше, ким найлегше. І коли ти знаєш, ось другий челянник знає якесь слово, най буде з російської бесіди,
та ти то слово захуснуєш, аби з тим членником се договорити. Ото так робить. Хтось буде казати, ото неправильно, так не мож, ото є біда про бесіду. Ну, ото так фунгує. То так фунгує. Ага, tu нам за сесі букву кину загнали інформацію. Гукова мапа діалекту Білорусі. Ага, то є... А там можеш послухати? Бо в мене це дуже довго відкривати. Спецпроект на Таніку, яким кожен може стати суавтором. Ось це теж треба буде поникати. Ага, там можеш послухати. Ну, та супер, супер. Я деякі такі проекти відео. Ну, окей. Красно дякую, це буде хосенний матеріал. Бо з білоруською бесідою теж треба би сознамити найліпше, бо правда ж за неї доста немного інформації є. Ну, що вам повім? Я на низьке видав, буду помаленьки вже сохранятися з цим. Я се вже теж маленько змучив. Видить ми се, ж було файно, було інтересно. На другий раз, аби сте знали, аби сте слідували за цим, на другий раз планую учинити живу трансляцію, де буду розказувати за усі наші діалекти, за розділи поміж ними, головне, чого ми діалекти ділимо так, і вони тут поділені тепер, а не так, як іншого. Я вам повім також, кіть рахувати кожну ту унікатну рефлексію та гонно бити ож тих діалектів би це нарахувало чи 100. Ну, то так. І це просто, коли якось фіглював, ож у кожному селові є свій діалект, ото лише наполовину фігля, бо по-справді так може є. Карти. Айно, будуть карти на кожну фонетичну, а й граматичну рису, за котру буду розказувати. Воно буде візуально видко вам перед очима, за що буду говорити. Там ще мушу покласти буду на комп'ютер деякий софтвар, щоб міг видіти свій екран на комп'ютерові. Бо я згадав із тим ще ся встигну розібрати до того часу. На другий раз візьму Ірка та й Цирузу. Можеш си таку скріншоти просто робити. Та ні, мені ся видите, що я тут ті карти просто сам повикладу, пак теж в інтернету, щоб ся пак кожен міг поникати на них. Щоб вони були не лише на відео, а щоб їх можна було поникати онлайн ще десь. Так, лексика саме інтересне. Просто лексика ся має легко міняти. Лексика ся має легко вимінює. Деякі пожички у лексиці стаються доста наскоренько. Та споза того лексика є ким має розпорошена по області. Це не так. Що не вёска, то говорка, що не сельцо, то сльози. Ну, так, айно. Йо. Добре, всім красно дякую. Красно дякую всім, хто низько зайшов, що зазвідати, заприказувати, поговорити. Було інтересно. Дуже вам дякую за усі матеріали по білоруській бесіді теж. Коли стрім кінчить, то я вчиню закріплений коментар під відео. Це відео буде у мене на каналі. Я під ним вчиню коментар із
ресурсами, котрі мені тільки метали. Йо? Добре. Всім красно дякую. Будьте здорові, сукотіться, щастя, здоров'я, кріпости, благодати, не побоїтеся там, майтеся фест. Майтеся фест, єй! Все, удачі вам!